Версія убивства така. В той час, коли підозрювана з дочкою вийшли в магазин, до них у гості завітав родич зі Львова разом з товаришем. Несподівано під час розмови один із них вихопив молоток і почав бити господаря квартири по голові. У цей час поряд стояв товариш зловмисника, який був готовий надати йому допомогу в разі опору. Після вчинення злочину молодики покинули квартиру. Тіло чоловіка виявила дружина і одразу зателефонувала до поліції. До Славутського відділу поліції по телефону звернулася дружина, що прийшовши додому, вона застала труп свого чоловіка у квартирі. Виїзду на місце пригоди було встановлено, дійсно, що цей факт мав знайшов своє підтвердження. Було виявлено труп її чоловіка, який помер від рубаних ран голови. В ході розслідування кримінального провадження було встановлено, що дане вбивство замовила дружина його ж, яка її викликала працівників поліції. Замовила вона двом молодикам, двом своїм знайомим, за те, щоб вони мали з чоловіком в майбутньому розлучатися. І так як вона не хотіла, щоб він забрав її дитину, вона замовила фактично його вчинення його вбивства. Як тепер доводять слідчі, вбивство було замовним. Виконати його погодився чоловік племінниці підозрюваної та його товариш. Разом із дружиною потерпілого вони заздалегідь обговорили всі деталі скоєння злочину і підтримували зв'язок. У те, що замовником смерті могла стати дружина вбитого, майже ніхто не повірив. Приміром, сусідка Наталя розповіла, родина була звичайна, а подружжя підтримували теплі стосунки. Ніхто не бачив ніколи, щоб вони чи билися, чи вони один одному там погрожували. Вони завжди вийдуть за якотик сонечко, з дитиною гуляють. Що я можу сказати? Нормальна сім'я. Даша не п'є, взагалі не п'є, абсолютно. Вона вже скільки років, дуже багато років вже не п'є. Рома, він теж, от раніше, може, він там міг випити. Він трохи такий, ну, буйний був. Ну як, от вип'є, то трохи такий це. Ну, в принципі, він нікого не чіпав. Нормально зі всіма сусідами жив. Все, сказати, і між ними було все нормально. Невістку не запідозрила і мати загиблого. Щоправда, розповіла, життя молодих було не зовсім безхмарним. Трошки бувало, що посваратися, знаєте, не то, він там і кое-що було таке в них. Трошки вона йому була змінила, то він її простив і раз, і другий раз простив. От. І це він на манікюри сіда робила, гроші всіда, він всіда, вона гроші тратила, як хотіла. Наскільки всіда вона, ніколи він її не жалів і не питав, її де, куди поділа. Вона і манікюр сіда робила, такий за 300 рублів, цей такий шикарний. Ну все, все він їй дозволяв. Я ті пити, кажу, покинув, раніше був, мог випити, а то каже, я хочу зберегти сім'ю, ну, щоб сім'я була у мене. І це от таке от случилося. У ході досудового слідства правоохоронці встановили, останнім часом подружжя конфліктувало часто і навіть обговорювало ймовірне розлучення. При цьому потерпілий наполягав, що після розірвання шлюбу спільну дочку виховуватиме самостійно. Після таких заяв жінка й вирішила замовити вбивство чоловіка. З дружиною, я знаю, в них були конфлікти, сварки, ну це так як завжди, але так особо він не відкривався. Він казав, що вони мають розводитись, що не хоче батькам казати, матері казати, що вони свята перепразнують і будуть розводитись. Він казав, що якщо так, то дитина буде біля мене, а вона хай куди хоче, туди йде. За висновками судово-медичної експертизи, смерть потерпілого настала внаслідок відкритої черепно-мозкової травми з множинними переломами кісток склепіння та основи черепа. Проведенню усіх необхідних слідчо-оперативних дій перешкоджав той факт, що жінка була сурогатною матір'ю і під час скоєння злочину перебувала на останніх місяцях вагітності. Проте зараз усі матеріали провадження направлені до суду. Підозрюваним загрожує від 10 до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення.